Слов'янську не вистачає контейнерів для сміття. Мова йде про декілька тисяч сміттєвих баків. Про це міський еколог Лариса Соловей доповіла на депутатській комісії і виступила з пропозицією внести зміни у міську програму поводження з відходами. За словами головного еколога, наразі ситуація з контейнерами не катастрофічна, але близька до цього. А от, согласно нормативам, ми розробили і утвердили схему санітарної очистки нашого міста. По всьому місту, согласно этой схеме, до 2022 года нам необходимо иметь 6609 контейнеров. Да, из них 5000 – это контейнера 0,24 куба, которые предусмотрены, это с учетом уже и раздельного сбора мусора, которые предусмотрены именно для частного сектора. На сьогодні у Слов'янську з необхідних 6,5 тисяч є трохи більше 1800 контейнерів. З них тільки половина у нормальному стані, інша половина вже має пошкодження. Тому еколог пропонує передбачити фінансування на 2019 рік. На 2019 год не были предусмотрены деньги, сейчас мы планируем 5 500 000 предусмотреть на приобретение контейнеров 1,1 куба, в том числе, возможно, на условиях лизинга, возможно. За словами начальника комунального підприємства з вивозу сміття, чим далі, тим ситуація з контейнерами погіршується. Самі мешканці міста ламають їх мало не щодня. Люди, наші жителі, в ОСМД просто-напросто загрузили кирпичом, наши металлические на колесиках новые контейнера, загрузили кирпичом это видео. А наша машина не может его теперь даже поднять. Люди не могут даже перевернуть, чтобы высыпать оттуда этот мусор. Три контейнера грубо уничтожены. Это сегодня. Новые металлические. На підтвердження своїх слів Костянтин Водоп'янов надав депутатам відео, де його робітники, як то кажуть, застали на гарячому чоловіка, який наповнював баки будівельним сміттям. Контейнера в договоре для строительного мусора прописан. Я просто рабочий. Мені сказали сюди возити, я вожу. Хорошо. Кому обратиться? За словами головного еколога, від кількості контейнерів залежить і кількість сміттєзвалищ у місті. Окрім того, необхідно виконувати закон України про відходи, згідно якого має розпочатися роздільне збирання відходів. Я прошу голосувати, хто за, проти. Тож питання про придбання баків буде винесене на сесію міської ради. Наразі ж у Слов'янську в якості експерименту у декількох дворах багатоповерхівок були встановлені нові контейнери для роздільного збирання сміття. Вони передбачені для пластику, скла та паперу. Якщо експеримент буде вдалим, то кількість таких баків планують збільшити.